Шевченка наймичка, написане 1845 року. В цій поемі розповідається про справді святу любов жінки-матері до своєї дитини, зокрема до позашлюбного сина. Ідея оспівати материнську любов, її саможертовність і засудити. Соціальну несправедливість, що призводить інколи до трагедій. Основна думка мати покритка до самої смерті змушена страждати від того, що не наважується зізнатися своєму синові, хто вона є для нього. За жанром, це реалістична соціально побутова поема. Герої твору, мати Ганна, її син Марко, дід Трохим і баба Настя це нові. Названі батьки Марка. Образ Ганни. Ганна це сильна й вольова натура. Злі пересуди, злидні. Все це спонукало її шукати вихід, щоб врятувати свого позашлюбного сина. Але вона не покінчила життя самогубством, як Катерина в попередньому творі, що ми розглядали. А вона хотіла забезпечити майбутнє своєму синові. Будь-якими шляхами. І так підкинула хлопчика добрим, бездітним людям, а згодом нанялася до них прислужувати наймичкою. І лише перед смертю Марко дізнався від неї, хто вона для нього є насправді. Трагізм образу матері в поемі наймичка, продиктований саме тими суворими моральними законами. За якими Ганна була змушена соромитись свого материнства, але Тарас Шевченко в цій поемі підносить образ матері, красу і велич материнства. Щодо композиції твір складається із прологу та восьми розділів без назв.